2017 рік для Хуста був вдалим та насиченим. Виконавчий комітет міської ради виконав всі свої зобов'язання по виплаті заробітної плати. Ми розрахувалися і своєчасно виплатили всім бюджетним установам міста. Ми розрахувалися за енергоносії. Звичайно, наразі залишилося ще безліч проблем, які поки не вдалося вирішити. У міській раді запевняють, що це питання часу. Криємо наш стадіон, спортивну нашу прикрасу міста, спортивну арену, бюджет якого її складає близько 50 мільйонів гривень, це надзвичайно велика сума грошей. Відкриємо дозвільний центр рядом біля приміщення адмінбудинку міської ради, відкриємо школу і садочок у селі Кіріші і другу частину парку відпочинку під замкою Горою. Крім того, у 2018-му на Хуст чекає ще два стратегічних об'єкти. Перше, планують розпочати реконструкцію вулиці Львівської із проведенням на ній каналізації, якої нема, та встеленням нового дорожнього покриття разом із вмощуванням бруківки на тротуарах. Проект реалізують за 2-3 роки, його кошторисна вартість майже 100 мільйонів гривень. Стартують роботи з реконструкції Хуського району. Одного будинку культури, де розміщено обласний театр. Затверджений бюджет. Загальна сума бюджету складає 328 мільйонів 206 тисяч. Коли приймався бюджет Хуста на 2018-й, врахували і фінансування 15 різних важливих для життєдіяльності програм, і оздоровлення дітей, і надання матеріальної допомоги громадянам, і підняття мінімальної заробітної плати. Також збільшення платні педагогічним працівникам. Тобто тут всі законодавчі ініціативи держави враховані. Приємно мені ще такий факт констатувати, що ми сьогодні допомогли нашій Хуській районній поліклініці, виділили їм додаткову суму 130 тисяч гривень на проплату за тепло, бо дійсно в наших колег і друзів проблема є в районі. Перед тим на тій сесії ми виділяли на Хуську центральну лікарню на суму грошей, долучилися і до будівництва відкриття кардіологічного відділення в місті Хусті. Зараз ми допомогли поліклініці. Маючи надпланові надходження, ми змогли виплатити цього року премію вчителям, як щорічно. Ми змогли забезпечити матеріально, покращити матеріальну базу садочків. Були закуплені побутова техніка, були закуплені ліжка, були закуплені інші матеріали, які необхідно. Для багатьох установ були проведені ремонтні роботи. Для жителів Хуста та місцевої влади рік був хоч і непростим, та, незважаючи на труднощі, тут таки відбулися великі зміни. І це зміни на краще.